Фонд «Повернись живим» проводить збір на розвідувально-ударні комплекси для підрозділів тероборони, які захищають Україну. Серед сил ТРО є й формування з Кіровоградщини. Для тероборони області планують зібрати 10 мільйонів 800 тисяч гривень. Нині українці вже надіслали майже чверть від необхідної суми. Взяти участь у зборі можна у проєкті «Довгі руки ТРО» на сайті фонду «Повернись живим». Наразі бригада територіальної оборони Кіровоградщини виконує бойові завдання на півдні країни. Довгі руки допоможуть нам ефективніше гнати ворога з української землі. Просимо земляків підтримати проєкт та спільно ще на крок наблизити перемогу.